Там постріляні всі подушки, витікло масло, колеса розірвані. Перед автомобіля просто обрізаний, він заїхав в стовп. Олег Козаченко розповідає, як залишився без новенького автомобіля. Ввечері чоловік загнав машину на цілодобовий автосервіс, аби її помили та поставили зимову гуму. Власник залишив ключі адміністратору і навіть не здогадувався, що прощається зі своєю «Шкодою» назавжди. Утром я повинен був забрати свій автомобіль, помитий, переобутий і поїхати на роботу. В 7 годин ранку телефонує мені Минаєв Дмитро та каже, щоб я приїхав до біля гостиниці «Турист» і що мій автомобіль розбитий. Щойно приїхав на місце ДТП, Олег був шокований. Від його «Шкоди» були відірвані передні колеса, капот зім'ятий, фари розбиті, а в салоні спрацювали всі подушки безпеки. Як вияснилося на місці, що це вчинив п'яний мийник, сів на автомобіль та угнав його. Не впоравшись із кермом, п'яний автомийник вирізався у стовп. Понівечене авто відправили на штрафмайданчик, а Олегова родина із двомісячним немовлям залишилася без транспорту. Ребенок маленький, нам постоянно нужно там и поехать в больницу на обследование текущее, и в ту же аптеку, в магазин, ну, в семье, тем более по работе. Каждый день он ездит, ну, без автомобиля, еще плюс, видите, погодные условия зимой. За фактом викрадення авто в поліції відкрили кримінальне провадження. Це незаконне заволодіння транспортним засобом, що карається від штрафу до позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Як сталося, що 25-річний нетверезий автомийник вкрав довірене йому авто? Незрозуміло. Перед копами він лише знизував плечима. Ми спробували зв'язатися з мийником, який фактично викрав автомобіль з автомийки, але його телефон постійно вимкнений. На автомийці провину свого співробітника визнають і зазначають, планують його офіційно звільнити. Завели уголовне діло і далі чекаємо суду. Ну, то есть хотели решить вопрос на месте. Хозяин отказался, к общему знаменателю мы не пришли с ним, он уехал с полицией, написал заявление. Юристи попереджають, у такій ситуації може опинитися будь-хто. За нинішніми законами споживач не захищений від недбалості або недобросовісності підприємців. Тож за якоїсь халепи головне не губитися і не гаяти часу. Одразу, звичайно, звертатися до адвоката, тому що самостійно дуже важко захищати свої права. Одразу йти, як Олег Козаченко, писати заяву про злочин, тому що чекати, що будуть обіцяти відшкодування збитків, це, ну, насправді нічого не дасть, просто буде втрата часу. Одразу фіксувати, фотографувати всі збитки, оцінювати збитки, одразу готувати документи, головне не втрачати час. Остаточну крапку в історії з нічними п'яними перегонами тепер поставить суд. Власник понівеченого авто позиватиметься і до мийника, і до адміністрації закладу.